Sus dos. Excelente, olha só. На вечір, 8 часу вечора він пішов. Ну що, хай. Щоб земля не висохла. Так, на хлопчика. Підстригти, взяти стульчик у ванну. Хай сюди у ванну, а я... Підстрижу. Так, сідай на стульчик, а я поки візьму машинку, насадку. Так, а де ж наша насадка? Тут якась є. Тепер передвинемо насадку. Наскільки на 4? 4 мм. Так, поставимо насадочку. Скільки ти казав? Вроді нормас. Все? Ну, нормально. Нормально. Все? Та все вроді. Дякую. Купив Вікторії на коньячок та купляшечку. Віка не бухає, Віка знімає стрес. Отак гості прийдуть, налить коньячка. Коркової пробочки. Або спиртні напої. Спиртні напої можна різні. Буде сюрприз. Зараз спробуємо поставити його. Шліф не назад. Включить. Це у нас туди? Камеру включить.
Так, кріпання. Загорісь, уже хорошо. Зараз ти не могла закручу всі винти. Акумулятор. Візьму. Надо всегда закручу.
Так, екран працює, так що можна закрити. Жесткий диск. Батарея. Скотчем тут заклею его, щоб шлейф не відлетів іменно матриці. Батарейку накинем.
кричить. Загружається, ну і хорошо. Ти комп'ютер включається. Нужно отдавать.